Подвиг героїв Другої світової війни в пам'яті нашій навіки. В рамках історичного лабіринту до Дня пам'яті та примирення працівники Центральної книгозбірні разом зі студентами Прилуцького професійного ліцею говорили про неоціненну роль України у придушенні нацизму. Передумови та історичні аспекти ходу подій 73-річної давнини молоді розкрила історик Ольга Чернікова. На жаль, Україна напередодні війни не була самостійною незалежною державою, а вона входила до складу 4 держав. Це до СРСР, Польщі, Румунії і Угорщини. Звичайно, що ці країни не хотіли втрачати українські землі. Та ще й нацистська Німеччина претендувала на українські землі. Тоді, в 40-х роках минулого століття, наша батьківщина мобілізувала усі можливі сили, аби зупинити грабування і плюндрування української землі. Під час війни було 15 фронтів. Так от більшу половину командувачів цих фронтів очолювали саме українці або вихідці із України. І загинув у війні кожен п'ятий українець, тобто 8 мільйонів загинуло. Звичайно, що зробили свій внесок, поклали своє життя багато українців для того, щоб перемогти нацизм. Велику ціну Україні серед інших 70 країн світу, втягнених у війну, довелося заплатити за можливість жити вільно. 8 мільйонів наших земляків до останнього подиху тримали запеклий бій із загарбниками. Всіх полеглих в тому протистоянні вшанували хвилиною мовчання. Час віддаляє нас від тих подій, але пам'ять у нащадків жива. До того ж, сьогодні Україна знову перебуває у неоголошеній війні, що концентрується на сході держави. І зараз підростаюче покоління, студентство вже не зі сторінок історії знає, хто ж такі справжні герої і як важливо цінувати їх подвиг.